кардамон, гвоздика, нотки цитрусу. А у Толі непогана колекція. Та воно тим смурдяком мені весь підвал завалило. Колекція. Я взагалі хотіла то все повикидати. Ну, якщо тобі подобається, можеш пити. Тільки ж по чуть-чуть. Ти мені ще сьогодні будеш дуже нужен. Я експерт, а не алкоголік. О, який смак! Слухай, ти так присмакуєш, мені аж самі захотілось. Налий мені шампусика. Шампусик? Зараз пожарим яйця і можна... Стьопа, я просила налити шампусика, а не тикати мене бутилкою. А, чи це не бутилка? Привіт. Що, опять? Ця Юля, якби був конкурс бездарностей, вона би там друге місце зайняла. Звичайно, бо перше б місце зайняв Рома. А при чому тут Рома? Це що, його на третій день з роботи вигнали? У Роми взагалі не робота, а чорті що. За копійки мужикам булки мнять, жополюб і підкаплучник. Рома – професійний проктолог. А Юлька – нахлібниця, як і її мати. Я не жополюб. А Юлю не вигнали, вона сама звільнилась. Помовч! Якби Рома нормально заробляв, Юлі б не треба було шукати роботу. А він не вдаха, як його батько. Рома сам розбереться. А от Юліці потрібна допомога. І я її навчу. Зроблю із неї ідеальну дружину для Роми. Ні, це я зроблю із Роми ідеального чоловіка для Юлі. Збирайся! Я не нахлібниця! А я не підкаблучник! Та не обращайте вже на ту Вірку внимання. Вона взагалі якась притрушена. Я? А що зо мною? Я не заболіла. З голос. Я вже доця так накричалась, що плакати хочу. Ми ж доця караоке купили. То співаємо цілими днями. Правда, в каталогі пісня тільки одна. Ото і гарлапани мої цілий день. Ой, ти вже ж приїдь, Юлічка, провідай маму. Бо я не знаю, скільки мені осталося з таким концертним туром. Юлічка, все, я не можу говорити. Кажеться, Стьопа опять зарядив мікрофон. Ой. Ку-ку. Кайф. Давай ще. Я не знаю, що він там придумав, але мені це вже не подобається. Ну, на відміну від твоєї мами, мій тато адекватний. Ну, більш-менш. А хто тоді хотів мене пристрелити у лісі? А, згадав, це ж твій адекватний тато. Ну, я ж сказала більш-менш. Він просто переймається за свою дочку. І взагалі, мій тато успішний бізнесмен. Можливо, тобі є чому у нього повчитися. Що? А може це тобі треба повчитися у моєї мами? Бо без образ, але хазяйка вона краще за тебе. Що? Вибач, може приїдемо до твоєї мами? Ага, зараз, вже біжу. Якщо ти забув, вона сама мене вигнала. Ми залишаємось, це принципово. Тоді доведеться терпіти, поки їх не попустить. Юля, я довго чекати буду. Рома, я вже взутий. Ну що ж, Юлічка, розпочнемо. Пункт перший. Стосунки. Мій Ромчик, тендітна квіточка, яку треба поливати похвалою. Він тоді розкриється. І ось тому я тобі підготувала тут списочок слів, якими ти маєш його називати. Ромео. Так. Ромік. Ромулік. Ромпомпулік. Так. Ромусенька. Ромусенька. Ромпомпусюсінька. Ромпомпусісюсінька.
А не так, як оце ти тут всралася наче! Що ми тут робимо? Курс навчання. По-перше, найдорожче в твоєму житті – це Юля. Для неї будеш купувати найкращі, найсвіжіші продукти. Сам хоч сіно жари. По-друге, ти не красивий. І це урок? Це констатація факту. Ну, зрозуміло. Люба доця хоче знайти собі чоловіка, схожого на її батька. Тому набери вагу і відрости вуса. А вуса вже не в моді. Вуса завжди актуальні. Це штрих-код мужика. Вони попереджують оточуючих про небезпеку. Коротше, щоб завтра був з вусами. Пункт 3. Значить так. В магазині все купуєш тільки по акції. Значить, свіженьке, солоденьке, смачненьке, робчику. Сама їсиш те, що майже пропало. Чай заварюєш, поки дає колір. Із пакетика сахар висипаєш до останньої оцієї сахаринки. Зрозуміла? А якщо нарізати газетку, можна не купляти туалетний папір. Молодець! Юлічка! Молодець! От собі газетку, а Ромі туалетку. І головне – особисте життя. Ну, якщо ти розумієш, про що я. Не дуже. Ну, ви там із Ромою. Ну, ви ж там із Ромою. Що там з сексом у вас? Так, ну, це вже не ваше діло. Мій син – моє діло. Ну, Юлічка, я взагалі не хотіла про це говорити, але заради Роми. Значить так, я зараз тобі розкажу, як правильно робити деякі речі. Так, це вже перебір. Мені треба провітритись. Господі, яка дика. Глянь, бідний Ромчик. Ти в усьому маєш мене слухатись, що б я не приказав. Це ніколи не скінчиться. Так, все. Я не буду слухати людину, яка на весіллі дочки кинула дружину. Стояти. От саме тому ти маєш мене слухатись, щоб не повторяти моїх помилок. Я чув, ви сьогодні зранку трохи посварились. Капець у вас слух. Ну, трохи. Так от. Я навчу вас, як помиритись, а ти зрозумієш, що у мене є чому навчатися. Ось. Саме це шампанське вона дуже любить. То воно коштує, як моя місячна зарплатня. Може, краще просто цукерку, вона їх теж любить. От ти завжди шукаєш легких шляхів. Не можеш купити – вкради. Ні. Це проти моїх принципів. Маєш зробити красивий жест! Заради кохання! Чи ти сміливий тільки в своїх дупах там колупатись? От чого ви причепилися до моєї професії? Так. Ти любиш мою доньку чи ні? Ні? Зустрінемось біля виходу. Угу. Давай, давай. Давай, давай. В'ячеслав Сергійович, моє шанування. Це Толя. Так, той самий. Маю до вас одну справу. Короче, а потім ми поїхали в другий клуб. А там просто якийсь тухляк. Ну... Юрчик, ну, мені, звісно, дуже приємно, що ти так неочікувано мене запросила на зустріч, але якось розмова не клеїться. Що сталося? Просто свекруха нависла капець. Ну, прикинь, вона хотіла мені показати, як задовільняти її сина. Ну, божевільна! Юля! Господи, що ви тут робите? От вирішила подивитися, на що ж ти витрачаєш час замість дорогоцінного навчання. Базікаєш непонятно з ким. А, Христина! Віра, божевільна свекруха. А хто у нас Христина? Іде Леся. Леся поїхала вчитись в Канаду. А Христина... Я бачу, хто вона. Да. Плаття визиваю ще. О, манікюр, понятно. Місків замало, хлопців забагато. Все ясно. Що вам ясно? Проститутка. Що? Що чула? А ти не хочеш проїхатись? Бо мені зараз чомусь дуже сильно захотілось. Так, проститутка дуже хоче проїхатись. Ой, ще й невихована хамка. Юля, я... Ти куди поїхала?
Я ще не договорила. Отже ж ягода висрана, ну ти подиви на неї. Тепер ти розумієш, з ким мені доводиться жити? З протікаючим дахом свекрухи. Нічого в мене не протікає, Юлічка. Як ти не розумієш, я тобі добра бажаю. Та я сама з усім розберусь. Конечно. Та слухай, може вона хай реально допоможе? Ти ж казала, що у вас з Ромкою напряг. Забираю свої слова назад. Христина, ти замічательна подружка. Юлічка, я тобі допоможу. У мене Ромулік ідеальний. І ти такою станеш. От побачиш. Рома? Ще раз побачу, варюга! Всі ноги поламаю! Понароджую придурків! О, і не кажіть, куди ті батьки тільки дивляться? Це взагалі непонятно. Боже, дівчатки, він що вже ворує? Довела! Ягода висрана! Ром! Красти для мене шампанське, ну це мило і тупо одночасно. Я навіть не знаю, як реагувати. Ой! Син придурка. Груша від груші, як то кажуть, далеко не відкотиться. Це ж ви мені сказали так зробити. Я образно! Красти не можна, ти що на зону хочеш чи що? Та я взагалі не знаю, чого воно запищало. Мені нічого не було, я кліпсу зрізав. Це ви! Що я? Я, ну ти диви на нього. Мало того, що шампусик сперш, так ще й конфетку. Толя! Ну добре, це я підкину. Ну, щоб тільки доказати Ромі, що з таким тестем, як я, дружить треба, що я можу любе питання порішати. Я просто директору дачу строю. Думав, Ромку на вході приймуть, а я його відмажу. А воно як в страку вжало, ну як побіжить. Як ти казала? Адекватний? Синку! Конхветка. Тато, ну це просто... Юля, я не договорила! Як ти з ним так рішив? Ой, та повір. Мама хоча б тебе під в'язницю не підставляла, як цей... Через декілька годин шукай мене в психушці. Точно. Психушка. Я теж подумала, що є місце саме там. Та ні. Я якось вмовив Толю піти до психолога, і він йому пояснить, що краще від мене відчепитися, бо ми один одного повбиваємо в одній квартирі. Може, і вам? Я краще спитаю пораду мами. Ну, я тобі покажу, хто із нас псих неадекватний. Алло, Сергій Олександрович, моє шанування, ви сьогодні працюєте? Чудово. А чи не хочете підзаробити? Мам! Мам! Тю, казала караоке без перерви співач. Що ти тут робиш? Я від Стьопи прячусь. Почула, що хтось зайшов і залізла сюди. А ти що, як? Може, вилізеш і нормально поговоримо? Ні-ні-ні! Ти знаєш, мені тут хорошо, я себе тут чувствую безпечності. А ти що? Та Віра страшно. Ой, вибач. Не ізвиняйся. Ти знаєш, це слово зараз дуже чітко характеризує мою ситуацію. Ця Вірка, їй просто подобається бути головною. Як тільки ти їй це дозволиш, вона одразу потеряє до тебе інтерес. Та що, мені робити все, що вона каже? Да! Тільки діли це все не дуже хорошо. Щоб вона подумала, що ти зовсім безнадіжна і лучше на тебе час не тратити. Валентино! Закрий мене! Генерал вже вдома і пушка заряджена. О, Юлька, привіт. А ти часом мами не бачила? Ні, прийшла вдома нікого. Ну, мабуть, в магазин пішла. Смакаєш? О, Стьопа! О! Ти вже вдома? Юля, привіт, як діла? Привіт. Нормально. Юленька, чуєш, невдобно запитувати. А ти до нас надовго? А, от про яке караоке ти говорила. Ні, я вже йду. Остайся! Уже чайку поп'ємо.
Ні, я піду перевірю твою теорію. Гарного дня. Фух. А все-таки добре, що діти там живуть. А то б це завадило нам цей кохатися. Він неадекватний, коли стріляв в мене. Потім переспав з моєю мамою на моєму ж весіллі. А сьогодні через нього мене ледь не заарештували. Я можу продовжувати, але цей список нескінченний. Ясно. Анатолій, вам є що сказати? Ні. Ви лікар? Я не лікар. Ви лікар. Ви кажіть, я прийму будь-яке ваше рішення. Ми ж так домовлялись, правда? Так. Дуже дякую. Добре. Вся проблема у тобі, Роман. В мені? Так. Анатолій намагається вам допомогти. А ви через упереджене ставлення до тестя відштовхуєте його допомогу. Чим робите гірше? Гірше? Кому? Ви сваритесь з дружиною. До чого? Це, ну, так, небагато, як і всі, мабуть. З часом проблеми будуть тільки накопичуватись, і одного дня зламають хребет стосунків. А винні в цьому будете ви. І так піде. Я тобі покажу ідеальну дружину. Ой! Ой, вибачте, я випадково, я не знаю, як так сталося. Так, прибирання закінчила. Тепер попрасую постіль для ромпомпусіка. Дівчатка підсвідомо шукає чоловіків, схожих на свого батька. А ви на Анатолія, м'яко кажучи, не схожі. Я йому те саме казав. Не зрозумів. Впустіть тестя у своє життя. Повчіться в нього. Станьте друзями. Інакше вашому шлюбу кінець. Зрозумів. Дякую вам за вашу неупереджену думку. Ромочка, ходімо. Нам ще багато чого треба зробити. На, посмокчи. Якщо виникнуть проблеми, ми повернемось. Розцінки ви знаєте. А що ти робиш? Та от, вирішила, що ви маєте рацію. Треба бути кращою хазяйкою. Але щось не дуже виходить. Вазу вашу розбила. Яку? Там, у кімнаті. Ой, Юля, ти що, здуріла? Вона ж антикварна! Ой, обережно, до речі, там підлога. Мокра. Ой. Вибачте, я не хотіла ось так. А, значить, якось по-іншому все ж таки хотіла. Ай, ну! Вибачте. Та я тебе вибачаю. І ти мене вибач, що в тебе така непроста свекруха, що я на тебе не сідаю. Вибач. Вибач, що напираю. Вибач, що нерви тобі цілий день тріпаю. Ти йди, відпочинь. Іди. А я тут поприбираю. Після твого прибирання. Ой! Ні-ні-ні! Я все зроблю, якщо це хоч якось загладить мою провину. Дякую, Юлічка. Дякую, доця. Алекс в чорному списку. Молодець! Найперший крок до успіху – це позбутися невдах в своєму оточенні. Хорошо. Ой, хорошо. Ой, боляче. Вибачте, я просто відволіклась на повідомлення від Христини. Це тяє прошмандовка.
Тепер я твій кращий друг. Завтрашнього дня працюєш на мене, будеш зав складом, а не зав сракою. Ти радий? Ага. Лосось. Юлечка, якщо ти хочеш, щоб я тебе пробачила, що ледве догу не втратила, перестань спілкуватися з проститутками. Тепер я твоя найкраща подружка. Ясно? Ясно. Я не знаю, скільки ще так протягну. Я теж. Юлечка, дочечка, прийдіть, пожалуйста, з Ромою сьогодні на ужин. Мені просто необхідний перерив. Вибач, ма, не сьогодні. Це не просьба, це крик о помощі. Та ми прийшли, але у нас з нашими новими друзями ще дуже багато справ. Нічого не хочу чути. Беріть всіх своїх друзів і приходьте. Валентина! Я думала, ви прийдете з друзями, а не з цими недорозуміннями. А ти не думай, тобі голова для того, щоб жувати. А ми тепер величезні друзі. Правда, Ромаріо? Синок, це... Як? А отак. А ми з Юлечкою теж, як дві сестрички-бджілки, все разом всю хату одраїли. Правда, Юлечка? Ох, Юлечка. А сходи на кухню, кинь льод в келих, а то щось вино тепле. Так, Вірончик. Ого, нічого собі дресура. Ви, работорговці, ви що з дітьми зробили? Я не збираюся слухати, це хамство. Толя, пішли додому, хай лишаються тут вдвох. Ні, ви валіть! А діти пускай, приїжджають к нам. Та фіг тобі, діти не хочуть переїжджати, ти сама Юлю вигнала. Забула? Послухайте, давайте заспокоїмось і вип'ємо. Придурок. Ти що, це рюмками п'єш? А чого, непогано? Я вже другу пляшку відкриваю. Рагуль, це настоянка на кедрових горішках. Для чоловічих горіхів. Там 3 столові ложки на півбанки треба, а він другу пляшку вже випиває. От в чому діло. Ти про що? А це тебе не касається! Рома! Як можна слухати цього вурдалаку? Так сказав психолог. Щоб мій шлюб не розвалився, я маю стати схожим на Толю. Бо Юля підсвідомо хоче бачити перед собою тата. Та ну це якась маячня! Так, а це думка професіонала? Хто ж винуватий, що він таке сказав? Ну-ка подивись на мене. В глаза! На! Ах ти ж свина дбивна! Він купив психолога! Ніколи не купляв! Брехня! Постоянно так делаешь. Каждый раз, когда мы с тобой собираемся в отпуск, так видите ли, номеров-то и отель, что я мечтаю, никогда нет. А все почему? Потому что ты специально эти номера бронируешь, чтобы якобы их не можно было купить. А еще одного раза из-за тебя меня чуть на лысо не постригло, потому что ты хочешь, чтобы я была похожа на шер-ресторан из безумного Макса. Я с больна на голову людина. Брехня! Глаза! Та-да! Та ну на! А, все! Я не збираюся слухати весь цей бред! Толя! Ноги моєї в цьому домі не буде! Шарай! Пішла вон, прошмандовка! Толя, визивай таксі! Вірончик, бачу, нога в порядку. Гля, спазм пройшов. А, і зцілилась. Рома, поїхали збирати речі, а то мені погані думки в голову лізуть. Толя, за мной!
що, опять у ту гадость п'єш? Яку гадость? А, ні, це вода. А де настоянка, не знаю. Сам шукав, щоб викинути. А може, то й добре, що діти з'їхали? 100%. Момент. Віра Васильівна? Що? Опять? Ми разом творимо кохання. Це наше перше і останнє. Кохання.